Вітаю вас із останнім робочим днем тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 23 листопада. У студії працює Олександра Балок. Сьогодні про таке. Візит міністра, оновлені дороги, новий керівник, Мукачівська РДА, місто вночі, неосвітлені вулиці, ювілейний концерт, благодійний захід. ООС. Бойовики били з БМП та протитанкових керованих ракет. Минулої доби вони 4 рази відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Втрат серед українських військових немає. Бойовики здійснювали обстріли оборонних укріплень об'єднаних сил в районах населених пунктів Станиці Луганська, Вільний, Луганське та Павлопіль. ООН відправила гуманітарну допомогу на Донбас у п'ятницю 23 листопада через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке. На тимчасово окуповану територію України приїхало 20 вантажних автомобілів. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Відомо, що гуманітарну допомогу для жителів окупованих територій надало Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Зазначається також, що загалом прийшло 208 тонн вантажу. Верховна Рада підтримала проект державного бюджету на 2019 рік у другому читанні та в цілому. За відповідне рішення проголосували 240 народних депутатів. У своєму виступі міністр фінансів Оксана Маркарова сказала, цитую, «Місяць тому ми представляли до першого читання проект державного бюджету на 2019 рік і наголошували, що він є реалістичним та збалансованим. Усі його видатки підкріплені доходами, дефіцит не перевищує дозволеного, а боргове навантаження зменшується». За її словами, в результаті роботи з профільними комітетами доходи бюджету було збільшено майже на 18 мільярдів гривень. Водночас на відповідну суму збільшили видатки на пріоритетні напрямки соціальної та економічної сфери. Нагадаємо, урядовці заявляли, що цьогоріч головний документ країни буде вкрай складним через те, що настав час виконувати зовнішні фінансові зобов'язання, повертати гроші, які брали понад 10 років тому. Менше фінансуватимуть діяльність президента на 11%, Кабмін на 9%, Верховну Раду на 4%, субсидії за житлово-комунальні послуги населенню на 20%, а це 16 мільярдів гривень. Більше фінансуватимуть оборону всього на майже 101,5 мільярд, МВС на 25%, Національну поліцію на 21% більше, СБУ на 15%, охорону здоров'я на 10%, освіту на 13%, соціалку на 27 мільярдів більше, із них на покриття дефіциту збиткового пенсійного фонду 166 мільярдів гривень. Дороги на 56 мільярдів гривень більше. Інфляцію наступного року прогнозують на рівні 7,4%, ВВП на рівні 3%. Виросте і мінімальна зарплата. У 2019 році вона становитиме 4173 гривні. Президент підписав закони, що легалізують ввезення з порушенням митного та податкового законодавства автомобілі з європейськими номерами. Про це повідомляється у Фейсбук Петра Порошенка. Цитую, усі кошти від цього від першої до останньої гривні підуть до пенсійного фонду на покриття його дефіциту, на індексації пенсій, на виплати в першу чергу тим, хто отримує мінімальну пенсію. За його словами, це непростий компроміс між державою та фактичними власниками авто. Президент також закликав власників авто з єврономерами у передбачений законом термін скористатися пільговим порядком розмитнення та утриматися від акцій протесту. У 2019 році заробітні плати військових Збройних сил України в середньому зростуть майже на третину. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Сергій Пашинський на засіданні парламенту. Це передбачено у державному бюджеті, який Верховна Рада ухвалила вночі 23 листопада. На безпеку та оборону в головному документі країни закладено 212 мільярдів гривень. Із них майже 112 мільярдів будуть спрямовані на зарплати військовослужбовців та поліцейських. 30 мільярдів 2 мільйони на розвиток озброєння та військової техніки. 1,2 мільярда на житло для військових. Посилки з-за кордону вартістю більше, ніж 100 євро обклали податком. Такі зміни внесли народні депутати 23 листопада у податковий кодекс у рамках бюджетного процесу. До прийняття змін українці могли без сплати податків отримати на своє ім'я необмежену кількість посилок митною вартістю до 150 євро кожна, але з 2019 року одна людина зможе отримувати не більше 3 посилок, що не будуть оподатковуватися. Ця норма діятиме із 1 липня 2019 року. До того буде перехідний період із 1 січня до 30
червня 2019 року податком на додану вартість будуть оподатковуватися товари, сумарна фактурна вартість яких перевищуватиме еквівалент 150 євро. Раніше голова податкового комітету Верховної Ради Ніна Южаніна заявила, що зменшення безподаткового ліміту до 100 євро не вплине на пересічних громадян, що замовляють товари на міжнародних майданчиках. За її словами, законопроектом передбачається впровадження системи електронного адміністрування посилок для усіх отримувачів. Проінспектувати якість та освоєння виділених коштів на ремонт доріг на Закарпаття приїхав Славомір Новак, голова Державного агентства автомобільних доріг України. За 2018 рік в нашому регіоні вдалося капітально та частково відремонтувати чимало автошляхів, зокрема ділянки дороги М25 Чоп-Велика Добронь, М23 Вилок-Велика Копання, дві ділянки траси Київ-Чоп неподалік Ужгорода та у Нижніх Воротах. Саме цими маршрутами їхав головний дорожник країни. Більше у сюжеті. Розпочав інспекцію голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак з відремонтованої ділянки М25. Тут на відрізку між містом Чоп та селом Велика Добронь оновлено 16 кілометрів дорожнього покриття та три мости. На цю дорогу цього року виділили 150 мільйонів. Про пророблені роботи звітують на місці. Ми проложили вдоль борта лапки і зробили лінійну каналізацію, вивели воду в канал. Лотки положены для того, что здесь нету продольного уклона. Для того, чтобы не ломать продольный уклон самой дороги и не делать горки, мы продольный уклон обеспечили лотками. Они вроде как вровень лежат, но на самом деле они лежат но лотка задает воздушный поток. Они лежат с уклоном. От колодца до колодца. И поэтому сейчас вот тут работает водоотвод уже так, как надо, и уже было много дождей, и тут завжди дорога сухая. Нагадаємо, що ділянка дороги Мукачево-Чоп скорочує шлях до кордону на 22 кілометри. І як зазначив Славомір Новак, у першу чергу зосереджуються на дорогах, що з'єднують прикордонні пункти пропуску із трасою міжнародного значення Київ-Чоп. Ми це називаємо маршрутний принцип. А маршрутний принцип – це нічого іншого, як тільки пріоритетні дороги, які ми відділяємо. І згідно зі стратегією 18-22, яку ми схвалили урядом цього року, на початку цього року, це першочергове завдання для нас – це з'єднати все обласні центри з собою. Тобто першочергове завдання – це міжнародні та національні дороги. А саме Закарпаття голова Державного агентства автомобільних доріг України вважає важливою територією оновлення дорожньої інфраструктури. Закарпатська область, вона є дуже важлива, по-перше, для держави, тому що це ворота до України, а по-друге, тут мережа цих доріг вимагає капітального ремонту, а ми направляємо від 17-го року серйозні кошти на ремонт доріг в Закарпатській області. Рік від року зростає ця сума, в наступному році також будемо направляти серйозні кошти, щоб продовжити цей ремонт, тому що не можна залишити доріг без продовження. Тобто в цьому році, в 17-му році відремонтували, в 18-му році відремонтували наступні ділянки доріг і будемо продовжувати ремонт в наступних роках. В этом году суммарно на ремонт дорог государственного значения в Закарпатской области, а ремонты, я подозреваю, капитальные и средние ремонты, направлено более 600 миллионов гривен. Более того, при активной поддержке народных депутатов Украины Валерия Лунченко, Роберта Горвата и Василия Петевки было дополнительно направлено из дорожного фонда 200 миллионов гривен. Эти деньги пошли в первую очередь на ремонт дороги М23, вот, а также короткого маршрута от Мукачева до Чопа, это дороги М24 и М25. Вчора було прийнято рішення і нам добавили ще 100 мільйонів на ці вже дороги, які зроблені. Зазвичай у нас було виділено 420 мільйонів, але візит нашого прем'єра, який був у травні місяці, він нам пообіцяв, якщо будете зробити цей напрямок, який дуже важливий для нашого регіону, а там уже, наприклад, ця дорога М23 від Вілока до Виноградова, від Виноградова до Копані, люди не знали, куди їхати, їхали вже чуть не полем. Він пообіцяв, що на цю дорогу будуть виділені кошти. Лунчик Валерій Валерійович, Горват Роберт Іванович і Путьовка Василь Васильович. Вони були на цій зустрічі і у прем'єра, і після цього ці кошти були
постанов, виділені на Закарпатську область. Зокрема, голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак зазначив, що ще цього року для оновлення доріг Закарпаття буде виділено додатково 200 мільйонів гривень. У Мукачівській РДА новий керівник сьогодні, 23 листопада, Іллю Токаря представили як виконувача обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації. Більше про це знають мої колеги, тому далі детальніше. 23 листопада у Мукачівській РДА Геннадій Москаль представив громаді виконуючого обов'язки начальника Мукачівської райдержадміністрації. Ним став Ілля Токар. Призначити Токаря Ілля Івановича відповідно до статті 6.39 закону про місцеві державні адміністрації з метою безперебійного функціонування державного органу покласти на Токаря Іллю Івановича, заступника голови Мукачівської районної адміністрації, за його згодою з 23 листопада 2018 року тимчасово виконання обов'язків голови Мукачівської районної державної адміністрації. З чим я вас і вітаю. Першими векторами роботи для Іллі Токаря, за словами Геннадія Москаля, мають стати дороги у районі, а саме їх ремонт. Оскільки, на думку голови Закарпатської ОДА Сергій Гайдай, місію із відновлення автошляхів у Мукачівському районі провалив. Пан Гайдай провалив. Два райони у нас провалили. Великий Березник і Мукачівська РДА. Ремонт капітальний. І середній поточний ремонт автомобільних доріг районного значення. Очільник обласної державної адміністрації каже, у Мукачівському районі є ряд важливих питань, які потребують негайного вирішення. Тож залишити адміністрацію без керівника неможливо. Ви бачили, скільки люди піднімають питання, і більшість з них, 90% – це дороги. І це саме гірше. Це от два райони, які абсолютно керівництво, не я хочу ще після цього поспілкуватися з паном Токарем, сказати, що в першу чергу подивитися, що голова обласної, тої з районної ради запропонував. Ми буквально сьогодні все перекинемо. Головне, щоб воно було на пользу людям. Тому це і зв'язано з тим, що людина оказалась безвідповідальна. Варто додати, що в липні роботу очільника Мукачівської РДА Сергія Гайдая щодо ремонту доріг в районі більшість депутатів визнали незадовільною. Також нагадаємо, що журналістам із достовірних джерел стало відомо про те, що Служба безпеки України позбавила Сергія Гайдая доступу до державної таємниці. Це означає імовірне звільнення з посади державного службовця. З 23 листопада обов'язки голови Мукачівської РДА виконує Ілля Токар. Станом на середину листопада на Закарпатті освоєно 45% коштів, виділених із Держфонду регіонального розвитку. Про це повідомляє консультант із бюджетних питань Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України Юлія Траньович. Одним із причин такого низького показника є великі терміни погодження поданих проєктів центральними органами влади. А також затримка фінансування із держбюджету, зокрема спецфонду, отримано тільки 3 мільйони гривень. І це на погашення боргів за виконані роботи у минулому році. Загалом для області у 2018 році з ДФРР передбачено фінансування 60 проєктів на суму 231 мільйона гривень, із яких 155 мільйонів за рахунок загального фонду держбюджету і більше ніж 76 мільйонів спеціального фонду. Із місцевих бюджетів на співфінансування визначених проєктів регіонального розвитку заплановано більше 30 мільйонів гривень. Станом на 16 листопада повністю профінансовано та освоєно кошти, виділені із ДФРР за 8 проєктами, і ще за 11 освоєння складає понад 90%. Більшість вулиць та провулків Мукачева досі без вуличного освітлення. Люди кажуть, бояться повертатися з роботи ввечері. Крім цього, і не підсвічені часто пішохідні переходи, що підвищує небезпеку пересування у вечірній та нічний час доби. Більше про це моя колега далі. На годинниках 6 вечора – це саме той час, коли переважна більшість мукачівців повертаються з роботи, студенти та школярі з навчання. І саме той час, коли більшість мікрорайонів міста, окрім центра, накривають суцільна темрява. Містяни, які повертаються додому пішки, кажуть, єдиним орієнтиром у цей час доби для них служить світло з вікон будинків. Велосипедисти змушені одягати сигнальні жилети, однак часом і це не допомагає. Ну трошки так, трошки некомфортно, тому що багато ям всяких тут, води багато. Було б краще, якби освічена вулиця була. Машина цепляла така. Бувало таке, що у вас? За що? Я жилетку беру.
Містяни скаржаться, пересуватися темними вулицями вкрай некомфортно та моторошно. Бояться навіть переходити вулицю, адже попри обіцянки влади, пішохідні переходи досі залишаються неосвітленими. Бачите, я стараюся їздити на велосипеді, їздити по тротуару, щоб не потрапити під машину. Я обережно по тротуару, я обережно мушу їхати, але теж не проїжджа частина все-таки. Дуже некомфортно і дуже небезпечно. Нагадаємо, міський голова Андрій Балога у своїй передвиборчій кампанії обіцяв, що до кінця 2017 року всі мікрорайони Мукачева будуть освітлені на 100% енергозберігаючими ліхтарями. Однак поки що мер встиг подбати тільки про освітлення адміністративних будівель та пам'ятників, на що були витрачені мільйони гривень з бюджету міста. На Виноградівщині у селі Питер-Фолово капітально відремонтовано мистецьку музичну школу для дітей. Повністю оновили приміщення, поставили новий дах, замінили вікна та двері, також встановили нову опалювальну систему. Зробили це за кошти угорських меценатів. Більше у сюжеті моїх колег. Питер-Фолвівська дитяча мистецька школа, що на Виноградівщині, має піввікову історію. В основному творчості та грі на народних інструментах тут навчаються діти етнічних угорців. Талановиті учні з відданими викладачами часто представляють наш край і за межами держави. Без їхніх виступів не обходяться святкові заходи і народні фестивалі в районі і області. Стара будівля, у якій займаються, не оновлювалася десятками років, оскільки з бюджету на поточні ремонти коштів не виділяли. Дах протікав, стіни вкривалися вологою, холодні приміщення. Все це загрожувало подальшому існуванню музичної школи. На жаль, нас криша, дах треба було поміняти, і то велика для інструментів, це велика проблема, коли дах тече. І тим більше опалювальна система, в залі було холодно зимою, хореографію тяжко було займатися і в класах, і дуже неекономно було використовувати застарілу систему, коли за газ платиться. Завдяки міжнародним творчим конкурсам, в яких беруть участь учні Питер-Фолвівської школи, про проблемне приміщення, у якому доводиться займатися дітям, дізналися за кордоном. Угорські благодійні фонди спільно з представниками культурних товариств та урядових програм надавали фінансову допомогу на відновлення будівлі. Завдяки цим поїздкам створюються зв'язки, бачать наші досягнення, бачать наші результати і виділяють велику увагу нашим дітям, допомагають і підтримують наш колектив, нашу школу. Воно відбулося за допомогою фінансування Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків та закордонних зв'язків Угорщини, а також через програму «Східне партнерство», а також благодійним фондом «Едют Міндоні Квіртоло Пітвань», так воно називається угорською. Те, що Затисянська мистецька школа – важливий культурний центр угорців на Закарпатті і Виноградівщині, зокрема, довели концертом, що став своєрідним звітом талановитої молоді. «Укрзалізниця» не може назвати точну дату запуску регулярного пасажирського поїзда Мукачево-Будапешт Євроколією, пов'язуючи затримку із необхідністю узгодження проекту з угорською залізничною компанією. Компанії також зазначили, що про старт проекту повідомлять на її сайті та на сторінках у соцмережах. Нагадаємо, виконувач обов'язки голови правління «Укрзалізниці» Євген Кравцов на початку травня цього року анонсував запуск спільно з угорськими державними залізницями «Мавстарт» потягу за маршрутом Мукачево-Будапешт, локомотив та вагони, для якого мали надати саме угорські партнери. Передбачалося, що напрямок буде запущено до кінця літа, проте у вересні «Укрзалізниця» відклала його до кінця 2018 року. Міністр інфраструктури Володимир Омелян 14 листопада повідомив про перший тестовий рейс та заявив, що Мукачево може стати великим залізничним хабом. Наступного вівторка, 27 листопада, КПП «Лужанка» не працюватиме протягом цілого дня. Як зазначають у прес-службі ДФС, причина зупинки роботи – прокладання кабелю до будівлі служби. Так, згідно із повідомленням, оформлення та пропуск автомобілів на в'їзд в Україну буде тимчасово припинено в період із 8 ранку до 17:00. З 25 листопада в Україні стартує міжнародна акція «16 днів проти насильства». На Закарпатті ж факти насильства у сім'ї – не рідкість. Найчастіше потерпають жінки та діти, буває навіть чоловіки. Як із цим впоратися, що робити і чого не варто ні в якому разі, розкаже Тетяна Легеза.
На Закарпатті в порівнянні з минулим роком діти стали частіше потерпати від насильства в сім'ї. З майже 60 дітей, які були на обліку, їх стало 70. В області є два дитячі центри, де постраждалим можуть надати психологічну допомогу. Адже в жовтні законодавство внесло зміни до постанови, згідно якої діти, яких втягнули в жебракування чи в кримінальну діяльність, або ж вони стали свідком насильства, теж прирівнюються до таких, які постраждали. В пункті, який трактує про організацію допомоги дітям, які постраждали від жорстокого поводження з життю або здоров'ю, яких загрожує небезпека, органами Національної поліції передбачається проникнення до житла чи іншого приміщення особи без її згоди або мотивованого рішення суду. В цілому за 9 місяців від насильства в сім'ї постраждали 325 чоловіків, 25 дітей, ще 1593 жінки. Однак останні часто-густо спочатку звертаються до поліції за допомогою, а потім забирають заяви. Чого правоохоронці категорично не рекомендують робити. Відносно даної особи буде проводитися все рівно профілактична робота. Ми завжди роз'яснюємо жінкам, ніколи не забирайте своїх звернень. Особа, яка вчинила правопорушення, має за нього відповідати. Дуже рідко, що особи-кривдники, особливо чоловіки, вони стають на шлях виправлення, якщо вони за першим разом не понесли жодного покарання. Вистачає потерпілих, котрі просто бояться звертатися по допомогу через погрози кривдників. Це неправильна позиція. Після звернення особа може отримати тимчасове житло. Вже є напрацювання, що наступного року в Ужгороді може з'явитися притулок для потерпілих від насилля в сім'ї. По Закарпатському обласному центрі соціальних служб є так само заклади, ну не спеціалізовані заклади, які можуть тимчасово, наприклад, маму з дитиною на певний період забезпечити житлом, тобто на період для того, щоб попрацювати із самим кривдником. Зміни торкнулися і безпосередніх свідків, які бачать насильство в родині та мовчать. Якщо цей факт буде доведено, вони також можуть понести відповідальність. Це дуже важливо, тому що ми завжди говоримо, що держава складається не тільки із органів влади і закладів, які створила влада, а держава – це населення, і саме ми можемо разом спільно подолати такі негативні тенденції. Більше того, вже наступного року запрацюють мобільні бригади, які будуть надавати психологічну допомогу потерпілим від насильства та свідкам, а також попереджати такі інциденти. У пункті пропуску Солотвино, що на кордоні з Румунією, під час проведення заходів прикордонного контролю на авто марки BMW спрацювала база даних Інтерполу. В'їхати в Україну цим транспортним засобом намагався 39-річний громадянин Румунії. Прикордонники з'ясували, що автомобіль, яким керував іноземець, був викрадений у Франції. За цим фактом проінформували чергового Укрбюро Інтерполу в Україні. Водія та автомобіль передали співробітникам Нацполіції, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. В Ужгороді українська співачка Маріана Сухолова відіграла ювілейний концерт із любов'ю до вас. Під час творчого вечора вона виконувала авторські пісні та кавери відомих хітів. Про все розкажуть мої колеги далі. Глядацька зала Закарпатського обласного драмтеатру переповнена. На сцені ужгородська співачка Маріана Сухолова з авторськими піснями та давно відомими хітами. Знаємо з самого дитинства, як вона підростала, як вона свою починала кар'єру. Це не просто концерт, це творчий вечір з благодійною метою. Насправді це має бути нормою для всіх сучасних людей, наглядаючи на ті новини, інколи, які нам подають в інтернеті або телебачення. На вході дві скриньки, в кожну з них глядач може на власний розсуд пожертвувати певну суму коштів для онкохворих дітей. Дуже добре, що організовуються такі акції. Я думаю, що у будь-які часи, навіть у дуже благополучному суспільстві, це завжди потрібно, треба, і тому треба віддати належне людям, які цим займаються, бо це потребує зусиль великих. Думаю, що це теж потрібно для дітей особливо. Головною ініціаторкою благодійного концерту стала сама співачка. А ти мене зігрій, а я розтану.
каже, навіть не очікувала, що збере аншлаг. Я дякую всім, хто завітав на цей концерт, благодійний. І хочеться вірити в те, що ті кошти, які будуть сьогодні зібрані, допоможуть дітям, які проходять хіміотерапію. Прикладом, що навіть онкологію можна подолати, стала маленька Наталочка Кирикани. Ще 2 роки тому батьки й гадки не мали, що доведеться всіма силами рятувати власне дитя від такої страшної хвороби. Але завдяки допомозі небайдужих та вірі, що все минеться, дівчинка одужала. Вона мріє стати співачкою сьогодні. За свою мужність та витримку має справжню винагороду співати на одній сцені з улюбленою співачкою. Опитки для наших дітей! Це наше майбутнє. Головний розпродаж року «Чорна п'ятниця» зазвичай припадає на останні числа листопада. Цьогоріч вона стартувала 23 листопада. Саме сьогодні у магазинах люди починають полювати за знижками на різні товари, які інколи сягають аж до 90%. Чи вірять у «Чорну п'ятницю» у нашому краї, що кажуть люди? Дивіться далі. Приблизно так злітаються люди по всьому світі у день Чорної п'ятниці на величезні шалені знижки, які організовують магазини. Чорна п'ятниця не є офіційним святом ніде у світі, але багато працівників цього дня беруть відгул, оскільки потік покупців істотно зростає. Найбільше чекають Чорної п'ятниці жителі Америки та Європи. Люди займають чергу вже опівночі, подекуди трапляються навіть бійки за товар. В Україні цей день тільки починає набувати популярності. Поки що щодо знижок у Чорну п'ятницю закарпатці налаштовані скептично. Ой, я нічого не знаю про Чорну п'ятницю, але віжу рекламу в Фейсбуці. Відомо, звичайно, що будуть робити знижки деякі магазини. Ну, це ж розпродажі в інтернет-магазинах, під час яких діють знижки на різні товари. Ну, зазвичай кладуть більшу ціну, а потім, коли ставлять відсотки, то виходить, що ти купляєш таку річ же саме за дуже ціну. Я ні, але мої доньки дуже люблять. Для них це така як акція, така, їм це подобається. Дійсно їм сам факт цього подобається, що не десь йдуть вночі тратити гроші. Я думаю, що це більше такий хід маркетинговий, але покупцям це теж подобається. В принципі, коли я бачу акції з цінами ніж, то хочеться їсти такий соблазн, але я дуже рідко цим користуюсь. Ну, я думаю, ці знижки досить суб'єктивні, тому що багато магазинів спочатку роблять націнку, а потім якби створюється знижка. Тому чи варто, чи ні, ну це так, суб'єктивно. Кожен для себе вирішує. Попри таке ставлення покупців, місцеві магазини долучаються до всесвітньої акції. Конкретно про Чорну п'ятницю, то це в нас кожного року відбувається така акція. Обов'язково слідкуємо за трендами по світі. Ну, це така світова акція, і ми її дотримуємо. Так, люди вже звикли до того, що відбувається кожного року така акція. Вони очікують цієї акції, і ми стараємося завжди їх чимось здивувати. Щоб не витратити усі свої кошти у цей день, заздалегідь підготуйте список необхідних товарів, радять фахівці. А вдруг повезе. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі суботи? Дивіться далі. Потребує ремонту сільська дорога. Ярмарок професій – складний вибір. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. Гарних вам вихідних. До зустрічі!